Настав час поговорити про емоції та почуття. Сьогодні Зої страшно. Що нижче, то краще! Що нижче, то краще! Що нижче, то краще! Я ще так вмію! Ой, тепер я! Дивіться! Що нижче, то краще! Що нижче, то краще! Що нижче, то краще! А я ось так вмію! Молодець, Гроби! Класно! Дякую, Басмо, дякую, Джаде. Можна я собі поаплодую? Ось так. Гаразд, тепер ти, Басмо. Що нижче, то краще! Що нижче, то краще! Чекайте! Все вийде, Басмо! Раз, два, три. Що нижче, то краще. Що нижче, то... А якщо я впаду і вдарюсь? Увага, сильні емоції! Потрібна наша допомога, Басмо. Підемо подивимося, в чому справа. Так, Джаде, ми потрібні другові. Ми скоро проверемо. Тебе щось турбує, я допоможу. І я! Що робити, другу підкажу. Бо кожен колись щось переживає, і це нормальна річ. Хто там? Це Зоя! Здається, її щось турбує. Ховає обличчя в долоні. Ось так. І нервує. Ось так. Ой, я не можу. Треба допомогти. Ходімо з нами. Бо кожен колись щось переживає, і це нормальна річ. Я не можу. Зоє, я бачу, ти чимось турбована. Ну, мабуть, що так, Басмо. Я хочу грати у хробака зі слоненням і черепашкою. Але скакалка так рухається і звивається, і я... Ой, якщо я впаду і вдарюсь, ой! Пані Курка каже, коли тобі здається, що може стати щось погане... Ти відчуваєш страх. Часом цей страх корисний, бо попереджає про небезпеку. Та іноді буває страшно навіть у безпеці. Джаде, я так само себе почувала, коли ми грали у Лімбо. Мені було страшно впасти і вдаритись. То, мабуть, і мені страшно впасти і вдаритись. Курочко, ти права. Сильні емоції – це нормально. Страшно буває всім. А знаєш, що допомагає, коли страшно? Все-все-все собі розказати. Так, чудова думка, Басмо. Поговори з собою вголос чи подумки. Скажи собі, що не треба боятися і варто спробувати. То я усе-все-все розкажу собі. І я скажу, що старатимусь і... Тут не високо. І ще поруч твої друзі. Добре, вони допоможуть. Друзі мене підтримають! Так! Вже краще, Зоя. І справді стало краще. Дякую, Басмо. Отже, черепашка, слонення, крутіть скакалку. Я спробую ще раз. Вдалося! Басмо, шкода, що Гровер не з нами. Ми б усі разом грали в хробака і в Лімбо також. Вітаю вас, друзі. Це я, ваш пухнастий монстрик Гровер. Басмо, ти вже готова спробувати пограти у Лімбо? Так! Уперед! Ось, починаємо! У мене вийде! Друзі мене підтримають! Що нижче, то краще! Що нижче, то краще! Я ще й так можу! Вдалося! Я не впала! Так, Басмо! Буває, що часом бояться усі, і це нормальна річ.